наше місто вкотре в жалобі. Щодня у жорстокій боротьбі з російським агресором Україна втрачає своїх синів. Невблаганна смерть забрала ще одне життя нашого земляка, смілянина Шевченка Віталія Миколаєвича. Сумно від того, що відходять у вічність цвіт української нації. Безстрашні, мужні герої, що помирають за свободу рідної землі. Віталій Миколаєвич служив сержантом, старшим механіком 266-го пункту наведення авіації військової частини Збройних сил України. 16 лютого 2024 року в місті Ольборг, Данія, помер внаслідок хвороби. Вшануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Шевченка Віталія Миколаєвича. Шановні сміляни, дорогі батьки, рідні, незламні українці, сьогодні ми прийшли, аби висловити слова вдячності, провести в останню дорогу нашого героя, нашого захисника, справжнього українця і патріота, який пішов захищати нас з вами, боротися за цілісність, незалежність нашої батьківщини. Але, на жаль, смерть не питає і забирає найкращих. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко від себе особисто щирі слова співчуття рідним, близьким, побратимам загиблого. Слава Україні! Дорога родина, шановні сміляни, черговий біль і смуток прийшли в наше місто. Сьогодні ми зібралися в цьому величному храмі, щоб віддати слова глибокої шани та поваги нашому герою, нашому земляку, молодій людині, який ще жити та виховувати діточок, але він прийняв єдине правильне для себе рішення – пішов захищати нас з вами. Непідступна хвороба забрала життя цього прекрасного воїна. Нема слів для втіхи батькам, дружині, дітям. Від імені міського голови Сергія Нанка, всієї смілянської громади висловлює найщиріше співчуття родині загиблого. Слава Україні! Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста. Душі спочила воїна, героя Віталія, з відпущенням усякої провини, вільної і невільної. Щоб Господь Бога селив душу, я там, де праведні, спочиваю. Дай Господи, очірно, воїна, героя Віталія, історію. Проважаємо душу молодої людини у вічність. Смерть, яка найперше зустрічається з воїнами, з тими героями, які стоять на передових позиціях перед ворогом для того, аби захистити свою землю, свій народ. На жаль,
смерть також зустрічається із лицем зовсім невинних людей, тобто тих, які не участвують безпосередньо в боях. Інколи з немовлятами. Воїн, який йде в бій, він розуміє, що він ризикує своїм життям і що він не може віддати своє життя. А коли мама лягає спати своїм немовлям і туди прилітає ракета, то це подвійно, подвійний злочин, подвійно страшно, подвійно не по-людськи і тим більше не по-божому. Кажуть спеціалісти, що великий стрес може дати поштовх для розвитку тієї чи іншої хвороби в організмі людини. Якщо ми задумуємося, які стреси переносять наші воїни, то ми повинні, мабуть, засвідчити, браття і сестри, що іменно навіть якщо воїн не помирає під час бою, то все рівно ця клята війна являється причиною, поштовхом для того, до того, що людина захворіла і внаслідок відходить у вічність. Звичайно, що коли Віталій вступив до Збройних сил, то він розумів всі ризики. Він знав, що в будь-який момент він може загинути, віддати своє життя за свою батьківщину. І те, браття і сестри, те саме, що загинув в бою, що помер від хвороби, тому що він був готовий захищати свою батьківщину аж до смерті. Я знаю воїна Віталія, я знаю його дружину, тому що вони віруючі люди. Тобто люди, які свою віру підтверджували своїм життям. Наше життя у руках Божих. Він його дає і тільки він його забирає. І в сьогоднішній день, ще раз свідчачи вам, що він дійсно був віруючу людину, воїн Віталій, що він визнавав свою гріховність перед Богом і просив у нього прощення, що він каявся в своїх гріхах, що він витерпів таку важку хворобу, такі переніс страждання, ми надіємось на милість Божу відносно нього. А значить, надіємось, молимось, віримо і всім кажемо, що люблячий Бог прийме його душу у свої небесні оселі, там, де більше немає ні болю, ні журби, ні зітхання, а вічне, блаженне життя. Амінь.